Біля берегів італійського острова Лампедуза знову шукають затонулих мігрантів. Напередодні дорогою з Тунісу до Сицилії там пішов на дно човен з 250 людьми на борту. Достеменна кількість жертв поки невідома, однак йдеться про щонайменше півсотні загиблих. Човен помітив мальтійський патрульний літак. Коли люди намагались надіслати йому сигнал допомоги, на судні почалась теснява і воно перекинулося. Врятованих пасажирів доправили на Мальту та Лампедузу. Коли ми дізналися про трагедію і про те, що гелікоптер з 10 постраждалими прямує сюди, то підготували групу лікарів, анестезіологів, кардіологів. Всі вони готові надати необхідну допомогу. Анестезісти, реаніматори, кардіологи, insomma, siamo tutti qua pronti a intervenire. Ще один інцидент з нелегалами трапився у Середземномор'ї біля берегів Єгипту. Неподалік Олександрії затонув паром переважно з біженцями із Сирії та Палестини. Потонуло щонайменше 12 осіб. Лише у п'ятницю італійських берегів дісталось понад 500 мігрантів на трьох різних човнах. А з початку року до Італії та Мальти допливли понад 30 тисяч мігрантів. Минулого тижня біля Лампедузи наймасштабніша катастрофа з мігрантським човном забрала життя понад 300 людей. Пошуки тіл загиблих тривають, тож ця кількість ще може зрости. Після цієї трагедії ЄС вирішив запровадити нову систему спостереження у Середземному морі, зокрема задіявши літаки-безпілотники. Мета – прискорити реагування рятувальників.